Вітаю вас, любі діти! У цьому музичному відео ми з вами згадаємо відомий український вірш. І хоча вірш один, проте пісень на його слова написано незліченну кількість. З деякими із них ми сьогодні з вами познайомимось. І перш ніж почнемо пісенне знайомство із відомим українським віршиком, я вас дуже прошу, заздалегідь приготуйте ось такі стаканчики, наповніть їх трішки водою і вставте соломинку. Натисніть відео на паузу і сходіть приготуйте такі стаканчики з водою і з соломинками. Приготували? Молодці! Ну, а тепер сам вірш. Я заспіваю його піснею для вас, а ви уважно послухайте цю пісню і впізнаєте, про який вірш іде мова. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють, а кругом їх верболози й лози. Чуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, ловить рязку. Знали віршик, так? Це славнозвісний вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Я впевнена, що всі ви його добре знаєте ще з дитячого садочка. А для чого ж нам треба стаканчики з водою з соломинкою? Всі почули, що є в нашій пісенці на вірш Шевченка такі слова «Тече вода з-під явора», а ще й такі слова «Хлюпочеться качаточка». Так от, ми можемо ці слова озвучити ось таким звуком. Заодно потренуємо дихання. Сідайте рівненько, розправляйте плечики, беріть соломинки і одночасно зі мною робимо вдих і видихаємо водяними бульбашками. І довше. Чудово. А тепер звуком цих же бульбашок спробуємо заспівати мелодію нашої пісні. Слухайте уважно, луною за мною повторите. Буль, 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 буль. Ви? Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. А ще є в цій пісеньці такі слова. Хлюпочеться качаточка. От на склад хлюп можемо продовжити співати мелодію. Слухайте уважно. Хлюп, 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 хлюп. Хлюп, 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 хлюп. Хлюп, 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 хлюп. Тепер поєднаємо цю мелодію зі словами. Хлюп,
Ягода з-під явора яром на долину пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю, та й попід горою хлюпочуться качаточка помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ось так вірш Шевченка лунає в пісні на музику сучасного українського композитора Олександра Якушенка. І нарешті моя найулюбленіша пісня на вірш Шевченка «Тече вода з-під явора», музику до якої написав сучасний київський композитор Олександр Злотник. А для виконання нам необхідно вдягнути спортивні костюмчики і сходити на вулицю. Бажано десь біля водички, біля річки знайти місцину. Тож натисніть відео на паузу і вмикніть продовження у місцині біля води. А що ми там з вами зробимо? Далі у відео. Ось явір, красунчик. Листячком ще не покрився. Ось, а ось водичка, яка тече з-під явора. Тече вода з-під явора. Точно, як Шевченко написав. Краса. Послухайте. Задоволення для вух. Ставайте рівненько, рухи повторюйте за мною у згоді з ритмом музики.